Фініки, сушені банани, фундук та мигдальне борошно. Використовуючи ці інгредієнти, у приміщенні фонду «Добрий самарянин» сьогодні готують корисні цукерки. І це чергове заняття нещодавно започаткованих тут кулінарних курсів. Вони проходять у рамках так званої школи професій, яку благодійники організували для дітей та підлітків, як одеситів, так і з числа переселенців. До занять долучають професійних кухарів, які викладають у міському профтехучилищі, а незабаром тут почнуть вчити і столярів. Идея помочь ребятам, воспитывающимся без отцов, увидеть пример мужчины, достойный пример мужчины, такого наставника по жизни. Ребята, которые будут преподавать, мы в них уверены, в их человеческих, моральных принципах. И также они хорошо владеют этой специальностью. Подібний досвід для благодійників не новий. Ще у 2013 році фонд започаткував курси шиття одягу у міських інтернатах. Для чого організовували справжні цеха? Також сьогодні діти, які долучаються до занять, можуть спробувати себе у манікюрній та перукарській справі. У майбутньому на безкоштовні стрижки від юних майстрів тут планують запрошувати людей похилого віку. То ми хочемо дати такі професії, щоб вони могли заробляти гроші, де б вони не знаходилися. Тому що столяр, наприклад, це потрібна професія, завжди вона буде потрібна, і везде потрібні плотники, які будуть совершати ту чи іншу роботу. Парикмахери або повара везде потрібні. А ще у планах – організація курсів англійської та французької мов у вихідні дні. Дмитро Берман, Дмитро Боровецький, перший міський.